Вранці в нашому лісі з'явилася надзвичайна ромашка. Де? Там, на галявині, тільки нікому. До п'єси Сергія Козлова «Я люблю вас, Ромашко» київського режисера Ігоря Федірка підштовхнули, як не дивно, події в Україні. У своїй дебютній виставі у Львові захотів вселити глядачеві віру у краще. Ми приготували для глядача, якби, навіть можна сказати, для сімейного перегляду. В ній є і трагедія, і лірика, і любов. І саме головне, ми намагаємося зараз в неї вкласти все тепло, всю надію і віру в краще майбутнє. У театр візьмуть молодих артистів. І ця вистава – нагода для них показати себе. На сцену вийдуть студенти Львівського факультету культури і мистецтв, а от сценографія і режисура – від вихованців Київського університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Актори тішаться, що у цій виставі не лише їхні ляльки, а й вони особисто вийдуть до глядача. Глядач сам підскаже, дітки підскажуть, несуть якісь, мабуть, корективи в виставу. Бо коли за ширмою, то ми тільки можемо відчувати, так, чути реакцію глядача. А тут ми безпосередньо можемо бачити і очі дітей, і їхній сміх, чути, бачити реакцію. Відчуття камерності у сценографії створювала киянка Ольга Філанчук. У нього рухлива голова, він може так рухатись. Для ляльок і декорацій використала схожі тканини. Вистава про звіряток з лісу, тому використовувала такі матеріали, як вовна. От деякі ляльки трошки вони валяні вовною. Ось. І, в принципі, ну, тому багато ниток, якихось в'язаних деталей. Прем'єра у театрі «Ляльок» 8 лютого. Цю ж виставу готують і для театрального фестивалю «Івасик Телесик», який щовесни відбувається у Львові. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.